Чорноморець у шостому турі першої ліги чемпіонату України з футболу на виїзді зустрівся із житомирським Поліссям. Середняк дав справжній бій морякам. У першому таймі точилася рівна боротьба. Атакувати намагалися обидві команди, проте на перерву колективи пішли за рахунком 0-0. На початку другого тайму господарям поля вдалося пробити нашого голкіпера Варакуту. Після цього Полісся перейшло до ешелонової оборони, яку гравцям чорноморця не вдалося вскрити аж до останньої хвилини компенсованого часу. Мельничук заробив штрафний на лівому фланзі. Козак віддав пас потерпілому, і Мельничук виконав крос до воротарської. Нападник моряків Ковбаса звільнився з-під опіки і вразив ворота житомирян. У підсумку 1-1. Одесити продовжують обіймати першу сходинку турнірної таблиці, проте їх може перегнати ціла низка команд, які ще не зіграли свої матчі у шостому турі.